Что тут за постанова? На чому навіть? Не горить задній хід. Тобто не горить задній хід. Переключені передачі. Переключені передачі. Набодано. Але я зараз включу передачу, ти зніми. Давайте зніми. А можна оскаржити вас? Ні. А чому ні? Я зараз все поясню. А якщо... Ну, але ж задній хід горить. Ну, включить задній хід. Кажуть, що не можна тут зупинятись на зупинці, нема зупинки. Зупиняється, їздим кожен день, всі зупиняються, сьогодні не можна. Бо нема знаку, знак вкрали, не можна зупинятись. То так можна взяти на польові і в центр вести, бо знаків нема. Має. Ну, куди нам тепер вертатися на ту зупинку, люди на роботу, люди пішли. Дай мій телефон, я тебе поручу.